Продовжується ремонт автомобільної дороги державного значення Н-09 Мукачево-Рахів, Івано-Франківськ, Львів. Будівельні роботи тривають одразу на кількох відрізках безпосередньо в межах Рахівського району. Про це повідомив Мирослав Білецький, перший заступник голови Закарпатської ОДА. Якісне відновлення та укріплення дорожнього полотна стало можливим завдяки втіленню в життя програми президента України Володимира Зеленського «Велике будівництво». Згідно з даними служби автомобільних доріг у Закарпатській області, такі роботи проводять між селами Білин та Кваси, а також зводять стінку з габіонів у Діловому. За словами першого заступника очільника краю, підрядник планує завершити будівництво таких конструкцій до середини жовтня. Влаштування низової підпірної стінки із монолітного бетону вже закінчили між селами Ділове і Хмелів.